У Чернівцях стартував один з найскладніших опалювальних сезонів за всю історію незалежності нашої держави. У домівки містян тепло почнуть подавати вже 7 листопада. Не виключено, що ворог намагатиметься знову обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури, аби залишити українців без світла та тепла. Тому рятувальники нагадали містянам, як правильно користуватися альтернативними джерелами енергії. Подробиці – далі у сюжеті. Вже 7 листопада у чернівецьких оселях має стати тепло. Оскільки середньодобова температура вже менше 8 градусів, у міській раді прийняли рішення про подачу теплоносія. Однак, за багатьма прогнозами, нинішній опалювальний сезон може стати одним із найскладніших в історії держави. Торік через постійні відключення електроенергії буковинці призвичаїлись до використання альтернативних джерел світла та тепла. Не виключено, що цього року підступний ворог намагатиметься знову завдавати ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Аби в умовах блекауту у помешканнях залишалося світло, а робота підприємств не припинялася, чернівчани все частіше користувалися генераторами. Однак рятувальники попереджають, що далеко не всі знають елементарні правила поводження з такими пристроями. Їх не можна встановлювати в приміщеннях. Я знаю, що в тому році дуже багато людей встановлювали їх у себе на балконах, що є заборонено категорично. І я розумію, що хочеться обігрітися. Така ситуація наразі в нас в Україні, що просимо і попереджаємо про те, що навіть під час блекауту, який буде чи ні, ми не можемо наразі спрогнозувати, але потрібно використовувати генератори, ті, котрі тільки потужні, які зможуть обігріти вашу квартиру, але які будуть знаходитися тільки за межами вашого приміщення. Це саме головне правило, котрого обов'язково потрібно дотримуватися. Ще одним популярним методом обігріву є використання електро- чи газових плит, розповідає Мирослава Іванчук. Останні несуть потенційну небезпеку, адже чадний газ дуже підступний і виявити його майже неможливо. Від електроплит, як я вже і говорила, може статися іскра, запалення і обесточення всього будинку або пожежа невелика, то у випадку з газовими приладами чи з газовими плитами наслідки, вони ще сумніші, тому що і чадним газом можна отруїтися, і навіть газовий вибух може трапитись, тому що запаху ви не будете відчувати і навіть не відчуєте, коли концентрація газу стане така, що буде вже небезпечно для вас, для вашого здоров'я, ну і для помешкання у першу чергу. Також варто пам'ятати, що перед початком холодів необхідно обов'язково перевірити пічне опалення, аби уникнути нещасних випадків. Найперше, для того, щоб почати експлуатувати вашу пічку, вам треба почистити димарі, перевірити чітко, чи немає ніяких пошкоджень, тріщень, куди буде проникати дим, чи звідки будуть виходити іскри. Це, знову ж таки, призведе або до отруєння чадним газом, або до пожежі. Рятувальники закликають буковинців не нехтувати власною безпекою та за перших ознак пожежі телефонувати на спецлінію 101. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, «Теми дня ТВА».